І на продовження теми захисників тварин. Вони вийшли на мітинг і в Дніпрі. Під стінами міськради люди зібралися на підтримку всеукраїнської акції. Вимога одна – посилити покарання за жорстоке поводження з тваринами. Відповідний законопроект народні депутати не можуть розглянути вже понад рік. У цього рудого кота і справді 9 життів. У нього нещодавно випустили з десяток куль на вулиці. Пораненого підібрали волонтери. У кота є хороша перспектива для встановлення моторики конечностей і, в принципі, думаю, буде ходити. Але це все достатньо довго і достатньо больно. Алабай, небайдужі, ледь не силоміць, забрали у господаря. Власник майже 3 роки тримав собаку у маленькій клітці, через що у тварини атрофувалися м'язи. Собака провела в вольєрі 1,5 метра на метр. І за счет этого у неї сустави не розвились в повному об'ємі. Потому то есть ей трудно ходить, трудно вставать, но сейчас за счет применения терапии, препаратов, как мы видим, собачка уже пытается вставать, ходить. Таких історій волонтерів безліч. Кажуть, тварин чи не кожного дня розстрілюють, б'ють, мордують голодом, а все через безкарність. Не то, что только штрафы, есть даже какие-то сроки лишения свободы. Ну, как бы сейчас есть штраф, но это, по-моему, от 27 до 31 минимума. И то, как бы этого не страшаться, людей не находят, как правило. А у Верховній Раді лежить майже рік законопроект, який має посилити покарання за жорстоке поводження з тваринами. Окрім штрафів, є і термін позбавлення волі до 3 років. Але його не можуть навіть винести на розгляд. Байдужість, кажуть мітінгарі, робить нардепів співучасниками злочинів. Тож сподіваються, що акції протесту змусять парламентарів вирішити питання. Чтобы каждый человек, который посмел поднять руку на животное, обидеть, сделать животному больно, чтобы он нес наказание. Крім того, мітингарі пропонують створити так звані народні патрулі, щоб ловити тих, хто знущається над тваринами. Кажуть, злочинець має бути покараний. Олена Мандалюк, Євген Коденцов, новини, телеканал Інтер, Дніпро.